Кожний читач отримує, хто записується в бібліотеку, читацький квиток зі штрих-кодом і заноситься в базу даних. Так само проводиться база даних книжок. І коли читач бере книжки, це одним рухом можна отримати або здати книжку. Це дуже швидко пришвидшило роботу, це дуже дає можливість швидше обслуговувати людей і бібліотекарям обліковувати, швидко робити статистику.